Біля води без біди. Миколаївські рятувальники спільно із спортсменами-водолазами провели для дітлахів інформаційно-просвітницьку акцію на березі моря. Юним відпочивальникам та їх батькам вкотре нагадали правила поведінки. В рамках програми діти ознайомились із основними засобами порятунку людей на водних об'єктах. Це рятувальне коло, жилет та звичайна мотузка. Імітуючи можливі ситуації, рятувальники показали, як правильно поводитись. Такие мероприятия приносят пользу, потому что дают детям, формируют у детей представление, во-первых, о профессии спасателя, насколько небезопасно шалить возле воды. Спортсмени-акватлоністи розповіли про підручні засоби порятунку. Наприклад, пластикову пляшку можна застосовувати як рятівний буй. Саме за нього потопаючий може зачепитися та таким чином довше протриматися на поверхні води. В город Очаков мы приехали, чтобы научить детей средствам спасения и показать наш вид спорта – акватлон. Також рятувальники в особистій бесіді донесли до відпочиваючих, якими можуть бути наслідки необережного поводження на воді і що робити, аби не трапилось лиха. Я думаю, что то, что нам показали, это очень полезно знать, ведь может случиться. Купальний сезон в розпалі, тому слід бути обережними під час відпочинку. І тоді літо принесе лише приємні спогади. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.